В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прихилимо наші голови і помолимося. Господи Ісусе Христе, Агнцю Божий, що був заколений за нас і за всіх грішників. У цей день ми приходимо до підніжжя Твого Христа з каяттям і жалем, і в покорі та поступці сповідуємо, що Ти прийняв на себе наші провини і наш смуток, поніс покарання за наші гріхи і зцілив нас своїми святими ранами. Ти постраждав за нас і всіх грішників, переніс наругу і глузування від Ірода, несправедливість суду Каяфи і Пілата, зазнав невимовних страждань і мук. На Твою святу і невинну голову було покладено терновий вінець. За наші гріхи було проколено Твої руки і ноги і пробито бік спису. За наші переступи Твої уста скуштували гіркоту оцту і жовчі. Яку велику ціну Ти заплатив за наші гріхи, Спасителю наш, ціну Твого життя. Дивлячись на Твоє розп'яття, ми бачимо Божого Агнця, який раз і назавжди приніс себе в жертву, викупивши підзаконних. Господи наш, Твій святий хрест для нас – це джерело надії, радості і втіхи. Разом з апостолом Павлом ми промовляємо нині. Я розіп'ятий з Христом, а те, що живу у тілі тепер, то живу вірою в Божого Сина, який мене полюбив і віддав за мене самого себе. Амінь. Слава Богові на висоті, на землі мир у людях добра воля. Господи, відкрий мої уста, і язик мій звістить тобі хвалу. Благословене бо царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчасно і по віки віків. Амінь. Успокой Господу помолимось. Господи, помилуй, за спокій з небесної висоти, за спасіння душ наших, за спокій усього світу, за розквіт Божих церков і за об'єднання всіх людей на основі Святого Євангелія, Господу, помолимось. Господи, помилуй, щоб всі люди через віру в Ісуса Христа стали дітьми Небесного Отця, і вело розумне, чесне і праведне життя, Господу, помолимось. Господи, помилуй. За народ наш, вітчизну нашу, оселі і країну, і за всіх, що з вірою побожністю і страхом Божим, зійшлись на це богослужіння, Господу, помолимось. Господи, помилуй. Щоб наш народ був наділений духом знання, освіти і доброї волі читання Святого Письма, Господу, помолимось. Господи, помилуй. За пожитошне повітря і примноження земних плодів, за здорову поживу душевну для народу нашого, Господу, помолимось. Господи, помилуй. За єпископа нашої церкви В'ячеслав, за пастирів наших у Христі Діяковство, за вірних нашої церкви і наших братів і сестер по цілому світі, а також тих, що мають над нами духовну і світську владу, щоб Господь просвітив їм, дав їм мудрості. Господу помолимось, Господи помилуй, щоб позбутись нам усякої журби, гніву, небезпеки, недолі, і цієї моровиці, що зараз шириться світом, Господу помолимось, Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю, Господи помилуй. За прикладом Діви Марії, Богородиці і всіх праведних, себе самих і все життя наше Христу Богдорожимо, Тобі, Господи.
належить вся слава, честь і поклоніння тепер і по всіх часу, і по віки віків. Боже святий, прославляємо Тебе за те, що Ти пішов на хрест за нас, що Ти приніс себе в жертву за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Ласка Твоя незміренна і любов до людей невимовна. Господи, помилуй нас і спаси нас грішних. Зглянься з милосердя Твого над нами і над нашим народом. Вияви свою ласку до нас і нині, і повсякчас. Захисти від усякого злого. Звеличуємо Тебе, що все привів з небуття до життя, що людину створив на свій образ і подобу, і дарами своїми прикрасив. Звеличуємо сьогодні Сина Божого, розіп'ятого за нас, за наші гріхи. Нам на спасіння і викуплення. Прославляємо Бога у Святій Трійці і молимося, Владико, зглянься над нами ласкою Твоєю заради Христа, розіп'ятого за нас. Пробач нам усяку провину, душі і тіла нашого святе правдою Твоєю і прийми з вуст наших цю трисвяту пісню. Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, тепер і повсякчасно, і по віки віків. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе. Тому то дав йому уділ між великими і з потужними він буде ділити здобич за те, що на смерть віддав свою душу і зі злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців. Це все із книги пророка Ісаї, ті слова написані 600 літ до хрестної дороги нашого Спасителя. І бачимо, як у таких найменших подробицях змальовує пророк Ісая ту хресну дорогу, якою прийшов
Ісус Христос, покорившись аж до смерті хресної. І сьогодні ми звеличуємо Його і вшановуємо як нашого Викупителя, як того, що приніс ту достатню жертву, що її прийняв Небесний Отець, але ми завдяки Йому і завдяки тому, що Він вчинив, мали прощення гріхів, життя і спасіння. Наступне читання знаходиться в книзі «Об'явлення» Івана Богослова, розділ 5, вірші з 6 по 10, уважаємо. Написано. Святий Іван каже, і я глянув, і ось серед престолу і чотирьох тварин, і чотирьох, і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має 7 ріг і 7 очей. А це 7 Божих духів, посланих на землю. І він підійшов, взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. А коли він взяв книгу, то 4 тварини і 24 старці попадали перед агнцем, а кожен мав гусла і золоті чаші повні пахощів. А вони – це молитви святих. І нову пісню вони співають, промовляючи. Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені і язика, і народу, і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі будуть царювати. Це чудова картина прославлення Сина Божого як Божого Агнця, вже після того діла, що він вчинив нашого викуплення, після того, як він приніс себе в жертву. Це все із книги «Об'явлення» читання. Алілуя, алілуя, алілуя. Прибутись уважаємо послухаємо Святого Євангелія від Івана Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Уважаємо, послухаємо Євангеліє від Івана, розділ 19. Написано. І взяли вони Ісуса і повели. І несучи свій хрест, він вийшов на місце, що звалося Череповище, по-єврейському Голгота. І там його розіп'яли, і з ним двох інших. Одного з одного боку, а іншого з іншого. А Ісуса ж посередині. А Пілат звелів зробити напис і прибити його на хресті. А написано було таке. Ісус Назарянин, цар юдейський. Багато юдеїв читали той напис, бо місце, де був розіп'ятий Ісус, було поруч із містом. А написано було по-єврейському, по-грецькому і по-римському. Тоді первосвященники юдейські промовили до Пілата, не пиши цар юдейський, але що він сказав, я цар юдейський. А Пилат відповів, що я написав, те написав. Тоді вояки, розіп'явши Ісуса, взяли його одіж і поділили на 4 частини, по одній частині кожному воякові і хітон. Хітон же не був зшитий, але весь згори додолу тканий. Тому сказали один до одного, не будемо його дерти, кинемо на нього жереб, на кого впаде. І так збулося писання. Поділили між собою одежу його і на шатовою кинули жереб, як і зробили вояки. А при хресті Ісуса стояли його мати, сестра його матері Марія Клавопова і Марія Магдалина. А коли Ісус побачив матір і учня, якого він любив, що стояв біля неї, то сказав до матері, «Жінко, ось твій син». А потім каже до учня, «Ось мати твоя». І з цієї хвилини учень взяв її до себе.
Після того Ісус, знаючи, що все звершилося, щоб збулося Писання, промовив: «Спраглий я». Стояла там посудина, наповнена оцтом. Тож і подали йому до вуст настромлену на тростину губку, просяклу оцтом. Скуштувавши оцту, Ісус сказав: «Звершилося», і, схиливши голову, віддав свого духа. Це все зі Святого Євангелія від Івана читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Слава Ісусу Христу. Сьогодні Страсна П'ятниця, і для дітей Божих один із найсумніших днів в усьому році. Водночас, хоч ця подія є сумна, але дуже важлива. І щороку говоримо про це. Важливо не лише для нас, що зібрані тут, не лише для нашого міста, для нашої України, для цілого світу. Бо це є та подія, завдяки якій Богом було сповнене наше викуплення і спасіння. Щойно ми читали Святе Євангеліє, а також пророцтво сповнення пророка Ісаї про те, як Син Божий зійшов на хрест, щоб там завершити діло нашого спасіння, проголосивши одне слово: «Звершилося». Він помер за нас, за наші гріхи і гріхи цілого світу. У Євангелії від Луки ми читаємо, що коли прибули на те місце, що зветься Череповищем, то розіп'яли його і злочинців, одного праворуч, а іншого ліворуч. Був вже напис над ним письмом грецьким, латинським і єврейським написаний: «Цар Єврейський». Наближалася шоста година, і темрява стала по цілій землі аж до години дев'ятої. І сонце затьмарилося, і в храмі завіса роздерлася надвоє. І, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: «Отче, у руки Твої віддаю свого духа». І, прорікши це, Він духа віддав. Коли Ісуса Христа розіп'яли на Голгофі, можемо пригадати, які були обставини цієї події, зокрема політичні обставини. І ті політичні обставини були дещо подібні до тих, що в нас сьогодні є. У ті часи, коли розпинали Ісуса Христа, там на Святій Землі були окупантами римляни, а на нашій землі сьогодні маємо окупантів російських. Щоб втілити в життя свої злі наміри, свій суд проти Ісуса, юдейські лідери мусили погоджувати свої плани і свої наміри із окупантами, з римлянами. І подібним чином сьогодні зовнішні і внутрішні вороги України теж повинні, напевно, так і роблять, погоджують свої підступні наміри із російськими окупантами. Так що світ мало чим змірився. Завжди бачимо повторення тих подій, що вже ставалися в минулому. І мусимо робити з того висновки. У Святому Писанні бачимо, як негідники з обох боків, якщо йдеться про розіп'яття Ісуса Христа, об'єдналися, щоб вилити на нього весь свій гнів. Юдеї і римляни у цій події, хресній дорозі, розп'яті Ісуса Христа, репрезентують весь грішний світ загалом. А Син Божий, який був втіленням чистоти і безгрішності і святості, зазнав від цього світу, як бачимо, жорстоких тортур і мук. Його було розіп'ято.
Але чи відтоді грішний світ сильно змінився? Ні. Він і досі чинить так, як він вже вчинив з Ісусом. Жертвами злочинів стають десятки, сотні, тисячі людей. Світ, який розіп'яв Ісуса 2000 років тому, і нині є тим самим світом, в якому ми живемо, і почасти беремо участь у його зіпсутості і в наслідках гріхопадіння. Однак, незважаючи на це, милосердний Бог заради свого Сина Однородженого милостиво прощає нам наші провини, а також іншим людям, які прямим чи непрямим чином відповідальні за зло, що коїться довкола. І тут ми бачимо вияв великого Божого милосердя. Отже, можемо сказати без сумніву, що грішний світ і далі провадить свій грішний суд і йде своєю грішною дорогою. Але нині говоримо про ту подію, що сталася на Голгофському хресті майже 2000 років тому. І там, на Голгофі, звершився ще один суд, про котрий сьогодні мусимо говорити. На тому суді світ, який послав Ісуса Христа на хрест, був рішуче і незаперечно засуджений Богом. Князь цього світу був позбавлений своєї, здавалося, непереможної влади над людьми. І Спаситель про це каже таким чином: тепер суд цьому світові, князь цього світу буде вигнаний тепер звідсіля. Євангеліє від Івана, розділ 12, вірш 31. Як відомо, брехня робить людей рабами гріха. Диявол своєю брехнею зробив рабами усіх людей. Спершу він збрехав в Едемському саду Єві, а нині бреше нам. За допомогою нахабної цинічної брехні він тримає людство в покої, в зневазі до Божого Слова і Божої правди, в зневазі до Спасителя. Того, хто помер за нас і за наші гріхи. Лукавий навмисно приховує від людей Божу обітницю про те, що насіння жінки розчавить голову змії, щоб сині Божому, як нашому Спасителеві і Викупителеві, ми справді маємо прощення і пробачення наших гріхів. Про що сьогодні, цю Страсну П'ятницю, ще раз нагадуємо собі і всім довкола нас. І свідчимо, що царство сатани справді є сильне. Але через те, що воно збудоване на брехні, а не на правді, воно встояти не може. Натомість Син Божий вириває нас із левічої пащі диявола і забирає до свого царства, до своєї святої церкви, яку, згідно його обітниці, не здолають ніколи пекельні сили. А ця обітниця тверда і надійна. Ми можемо на неї покладатися при жодного сумніву. Отже, в цей день, в цю Страсну П'ятницю, ми ще раз утверджуємося в тій правді, що які б випробування і страждання не випали на нашу долю, ми знаємо, що грішний і зіпсутий світ вже засуджений, і він минеться. Минуться лиха і негаразди цього світу. Минеться також і нинішня епідемія, яка шириться світом і збирає сумну данину у вигляді людських життів. Князь цього світу вже переможений однородженим Сином Божим. Смерть Ісуса Христа на хресті заради нас і нашого спасіння ніколи не буде даремною. У ньому, в нашому Викупителі, Небесний Отець нас визволив. І за наше спасіння вже заплачено достатню ціну. І ця ціна – це кров Святого Агнця Божого, який нині промовляє до нас. Як буду піднесений з землі, то до себе я всіх вас притягну.
Отож Він притягує нас до себе скрізь, де лише проголошується Його Євангеліє і роздаються Його святі таїнства. І ми сьогодні, звеличуючи Його, промовляємо: розіп'ятому і постраждалому за нас Синові Божому, разом з Отцем і Святим Духом, віддаємо шану, хвалу, нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, дай нам звеличити Тебе тою молитвою, що Ти нас навчив. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчасно, і по віки віків. Амінь. Ще раз у спокою Господу помолимось. Господи, бездоганного, спокійного і безріховного у Господа просив, подай Господи відпущення провин наших і всього доброго душа в нашому Господа просив, подай Господи, щоб решту життя нашого в розкаянні спокійно і безборісно закінчили ми у Господа просив, подай, Господи, єдність з вірою, спільність з Духом Святим випросивши себе самих і один одного, і все життя наше Христу Богу нарочимо, тобі, Господи. Псалмоспівець свідчить і промовляє: я буду благословляти Господа кожного часу. Хвала Йому завжди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господу. Нехай це почують слухняні, нехай звеселяться. Я шукав Господа, і Він обізвався до мене. Від усіх небезпек мене визволив. Зі мною разом звеличуйте Господа і підносьте ім'я Його святе. Раз. Спаси, Боже, людей Твоїх, і поблагослови насліддя Твоє. Благословений Бог наш і нині повсякчасно, і по віки віків. Амінь. Доповнюємо молитву нашу Господеві. Господи, благословляючи Тебе і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Через Твого однородженого Сина, а нашого Викупителя і Спасителя Ісуса Христа, який пішов за нас на хрест, ми молимося: спаси людей Твоїх, поблагослови Твоє насліддя, освяти тих, що люблять величність дому Твого, прославь їх за Те божественною силою Твоєю, і не залишай нас, що на Тебе надіємось. Дай спокою світові Твоєму, церквам Твоїм, усьому українському народові і всім людям Твоїм. У всякий подобрий даток і звершений дар походить від Тебе Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклін віддаємо разом із однородженим Твоїм Сином і Святим Духом, тепер і повсякчасно, і по віки віків. Господь, нехай
зійде на нас за Його ласкою чоловіколюбством нині повсякчасно і по віки віків. Слава Ісусу Христу! Слава Богу!